Так, всім привіт! І це моє відео про підпорну стіну біля Теребовлі. Ой, не біля Теребовлі, а біля села Дружба. Цій стіні більше 100 років. Село Дружба знаходиться на перегоні Микулинці, Струсів, Теребовля. Це село Теребовлянського району в Тернопільській області на Західній Україні. Бачите, яка стара? А отут от знизу яр. А тут вже дерева старалися рости. Але в них не вийшло і вони лежать. Ви коментуєте, що стіна на півночі, сонця тут немає, і тому камінці поросли мохом. І оскільки тут північ, тут росте мох. Тут збоку навесні дуже гарний килим квітів. Ми підходимо до телеграфного стовпу. А тут зверху підпорної стіни колія. Біля цього телеграфного стовпу не можна підходити під низом, бо можна полетіти і впасти в каньйон. Тому треба підходити ближче до стінки. Ви бачили ці дірки? Їх для міцності не заробили. Якимось каменем чи цементом взагалі. І оскільки це колія, то тут телеграфні стовпи збоку. Ми вже підходимо дуже близько. Тому ми скоро можемо побачити колію. Тут вітер поніс листочки в каньйон. Бачите, тут рельки. Тут мурашник. І тут вже не
звична підпорна стіна, тут же насип. Який вітер, бо я так. І коліє вже зовсім близько. Отам от яр повертає, і тому тут так... І тому то так здається, ніби це десь в Карпатах. Треба сюди прийти і ти побачиш потім мостик такий кам'яний для автомобілів. Можеш виключити? Добре.